У Дніпрі протягом останніх місяців ведуться ремонтні роботи з реконструкції дорожнього покриття. Під час них місцеві жителі знайшли чимало історичних пам'яток. Я, як історик, завжди цікавився, що є під нашими ногами, що є там історія. І завдяки тому, що ведуться такі масштабні будівничі роботи, як ніколи є можливість заглянути вниз, подивитися на стратиграфію складання нашого міста, а може подекуди знайти якісь цікаві історичні знахідки. За словами Юрія, таких знахідок в нашому місті велика кількість. І всі вони являють собою історичну цінність. Однією з них є гвіздок, яким у тодішньому Катеринославі закріплювали рейки до шпал. Він відноситься так само до революційного часу, тому що саме по центру міста в 1897 році пройшов перший так званий бельгійський трамвай в Катеринославі. Не менш важливе значення має і свистулька, яку історик знайшов біля центрального входу Троїцького ринку. Класичний елемент українського житкового мистецтва, класичний елемент для дитинства 19-го, початку 20-го століття. Дуже цікаво, що вона знайдена саме в Дніпрі. Так, наче ми вважаємо, що Дніпро – це імперське таке місто, де не було нічого українського. На думку Юрія, чим більше артефактів кожен день знаходять дніпряни, тим більше місту потрібен спеціальний музей. У ньому зберігались би усі пам'ятки, які творять історію нашого міста. Зазначимо, що такий музей планували створити двічі, але безуспішно.